Привіт! Якщо ви не знаєте, як смачно замаринувати та приготувати м'ясо молодого козлика, тоді це відео буде для вас цікавим та корисним. Сама таке готувала вперше, результатом неймовірно задоволена. Смачне м'ясо, без стороннього запаху, вийшло ідеальне, тому ділюсь рецептом. Тут у мене передня нога разом із лопаткою та ребрами. Буду запікати ось таким цілим шматком. Але перш ніж приступити до приготування, м'ясо я вимочила 1 добу у злегка підсоленій воді, яку 4 рази замінювала на свіжу. Це запорука того, що потім не буде ніякого стороннього запаху та присмаку. Після цього обов'язково знімаю тонку плівку, яка вкриває м'ясо зверху. Усе зайве, що не подобається, жир теж видаляю, він не потрібен. Далі, 1 головку чеснику почистила і зубчики порозрізала на 3-4 частини. Роблю проколи ножем і нашпиговую м'ясо чесником з обох боків. Чесник тут абсолютно не зайвий, гарно пасує до такого м'яса. Маринувати буду із додаванням таких спецій. Це коріандр, 1 столова ложка. Коріандр – це класика. Він ідеально підходить до любого виду м'яса, підкреслить та підсилить його смак. Також тим'ян, інша назва чебрець, це його листочки, так само 1 столову ложку. Він має такий ніжний аромат, саме те, що треба. І ще додам розмарин, теж 1 столову ложку. Я усе додаю чайною ложкою для пікантного смаку, для гостринки, 1 чайну ложку гострого перцю червоного. Гостроту кожен регулює на свій смак. До столова ложка солодкої паприки та зовсім трохи чорного меленого перцю. До спецій додаю рослинну олію, рафіновану, щоб спеції краще розкрились та м'ясо не було потім після запікання сухим. Сіль за смаком, у мене це 1 столова ложка зверху. Має вийти ось така пряна маса із спецій, якої добряче змащую м'ясо з кожного боку. Зверху ще трохи лаврового листя і залишаю маринуватись. М'ясо я маринувала трохи більше 1 доби, менше не рекомендую, 1-2 доби для такого шматка це в самий раз. Запікаю в духовці. Для цього 2 морквини та 2 цибулини нарізала ось так довільними шматками. Вони під час запікання м'яса віддадуть йому свій аромат. На овочеву подушку викладаю м'ясо, обгортаю його спочатку у пергамент, потім у кілька шарів фольги. Шматок доволі великий і не помістився у рукав для запікання. Тому так. Запікала при температурі 180 градусів, режим конвекція вверх та вниз. Час запікання залежить від ваги м'яса. Легко запам'ятати, 1 кг м'яса – це значить 1 година запікання в духовці. У моєму випадку це буде 2 години. За останні 15 хвилин до кінця запікання розрізала фольгу, щоб м'ясо зверху трохи підрум'янилось та обсушилось. Моє м'ясо вже запеклось, подивіться, яке воно красиве у розрізі. Вам показую, коли воно повністю остигше. Не було змоги зняти цей момент з пилу жару, як то кажуть. Але нічого. Немає м'яса стороннього запаху, гарно пропеклось, має свій ні на що не схожий смак. Спеції доповнили його і не перебили, а це важливо. Результатом я неймовірно задоволена. Хоч і готувала таке м'ясо вперше, але дійсно смачно, тому рекомендую. Буду рада, якщо відео було для вас цікавим та корисним. А я усім бажаю смачно їсти та бути здоровими. Усім пока!